Підтримай нашу збірну нескорених у Сіднеї. Мені це треба. Ну, прикольно з собою боротися. Що я точно не просто так туди їду. Доброго ранку, 6:45. До вашої уваги перші факти вівторка, 28 серпня, у студії Юлія Сенек. За півдоби на передовій поранено одного бійця. Загалом, минулий день бойовики відкривали вогонь 9 разів. Самі мають втрати, троє ліквідованих і семеро поранених. Окупанти серед білого дня били з мінометів по Луганському та Кримському. Під обстрілами також опинилися Південне, Гнутове та Водяне. Через ворожі атаки усі вихідні не працював контрольно-пропускний пункт Майорське на околицях Горлівки. Тож українські бійці регулярно проводять навчання, аби завжди бути в формі. Напередодні відбулися тренування з бойовою стрільбою. Вони постійно пробують нашу оборону на міцність, періодично получають по зубам і завдяки от таким, в тому числі і таким заняттям. Ми постійно готові, кажуть, до любого виду бою. І до оборони стійкої, і до маневреної оборони, і до переходу в наступ. В окупованому Криму більше немає українських шкіл. Із 7, які працювали до моменту окупації півострова, не залишилося жодної. Усі переведені на російську або на змішану мову навчання, де є по кілька класів з українською мовою. Зазнала утисків і кримсько-татарська. Кількість шкіл, де викладали мовою кримських татар, скоротилася більш як удвічі. Сумнозвісного Вадима Тітушка, чиє прізвище давно стало власною назвою найманців-провокаторів, знову оголосили у розшук. Про це повідомив перший заступник голови Нацполіції України В'ячеслав Амброськін. Молодику закидають розбійні напади у складі організованої групи з метою пограбування на Київщині. Нагадаю, спортсмен із Білої церкви Вадим Тітушко став відомий на всю Україну 2013-го. На акції протесту «Україна вставає» в центрі Києва він побив двох журналістів. Хлопця ідентифікували того ж дня. Після цього інциденту виник термін «тітушки». Вшануванням пам'яті померлого колеги Джона Маккейна розпочали першим у цій сесії засідання американські сенатори. Його стіл у залі Сенату був вкритий чорним оксамитом. На ньому букет білих троянд. Маккейн не боявся критикувати ні президентів, ні свою партію. Умів поєднувати стриманість і темперамент, говорити різко і делікатно, згадують колеги. Тим часом стало відомо, що Мюнхенська конференція з безпеки заснувала щорічну премію імені Джона Маккейна. Уперше її вручать у лютому наступного року авторові найкращої наукової роботи. Тим часом родина Маккейна оприлюднила лист-звернення до американців, який політик написав перед смертю. Я жив і помер, пишаючись, що я американець. Ми – громадяни найвеличнішої республіки у світі, держава ідеалів, а не крові та земель. Ми благословенні і передаємо це благословення людству, підтримуючи та прославляючи ці ідеали і в себе в країні, і в світі. Майже 3,5 тисячі людей евакуювали із знаменитого острова Ліберті в Нью-Йорку, на якому розташована легендарна статуя свободи. На острові пролунав вибух, про це повідомили американський телеканал ABC. Згодом виявилося, що про тероризм цього разу не йдеться. Вибухнули три балони з пропаном, потім виникла пожежа. Причиною стала помилка будівельників. Полум'я швидко загасили, статуя свободи знову відкрита для відвідувачів. Гривня й далі втрачає позиції на міжбанку. Долар нині коштує уже 27 гривень 98 копійок. Офіційний курс зелений на 10 копійок нижчий. Але теж росте. За добу гривня знецінилася на 10 копійок. Євро теж дорожчає. За добу підскочило аж на 20 копійок. Нацбанк просить за цю валюту 32 гривні 43 копійки. І далі про погоду. Спека потроху відступає, і Західна Україна разом із Північчю опиняється у центрі холодних грозових дощів. Отже, у Львові у день максимум – плюс 23, в Ужгороді – плюс 27. Синоптики прогнозують грози. У Чернігові також грім і блискавки, але тепліше – у день до плюс 30. На сході та півдні триває сухе та спекотне літо. В Харкові – плюс 31, в Одесі – плюс 32. У Миколаєві повітря прогріється до рекордних – плюс 35. У Черкасах також сухо – плюс 31, а у столиці чекайте на грозу, правда? Тепло у день плюс 29.